поступило повідомлення про те, що на території колишнього цукрового заводу горять тюковані скирти. На місце було відправлено два відділення 13-ї ДПРЧ, також за підвищеним виклику сили та засоби Шепетівського зведеного загону. Гасіння пожежі ускладнює горюче пожежне навантаження та також майже відсутні протипожежні розриви між самими скиртами. На даний момент всі сили та засоби направлені на захист та збереження двохповерхового житлового будинку та допоміжних господарчих споруд.